Вітаю всіх на каналі «Пивна п'ятниця». Що п'ятниця у нас завжди щось цікаве. Ось ця цікава коробочка у мене на столі. Це така міні-посилка від броварні «Underwood». «Underwood» перекладається як «під лісом». І дійсно вони своє пиво варять під лісом на березі Київського моря. Ось таке пиво вони мені прислали. Це... друга частина, чи як це залишок від того, що вони прислали, тому що я в них попросив прислати їхній щедрик, це різдвяне пиво для великого різдвяного відоса, а вони пішли далі. Вони прислали трішки більше пива, за що я їм дякую. Отже, броварня «Underwood» під лісом, що варить своє пиво під лісом. Така назва і така локація зовсім не випадкова, а пов'язане це з тим, що один з засновників, співвласників, генеральний директор броварні «Underwood» Євген Підлісних. Ось така гра слів. Вони починали як домашня пивоварня в 2015 році, а вже в 2017 році започаткували сучасну, інноваційну, велику, мабуть, броварню «Underwood». На сьогодні, як вони кажуть, вони входять в топ-3 українського крафту. Напишіть в коментах, чи згодні ви з цим твердженням, а ще краще напишіть в коментах ваш топ-3 українських крафтових броварень. Буде цікаво почитати. У них є інста та сайт, де можна прочитати про броварню більше. Більше можна почитати саме в англійській версії, тому що українська версія менш наповнена, там є магазин, де можна придбати це все пиво. А от англійська версія розказує про саму броварню з фоточками, все як має бути. Мабуть, в них є такі великі амбіції на міжнародні ринки і кажуть, що вони вже з цього року представлені в Європі і навіть в Кореї. Взагалі, ця назва на слуху, це достатньо відоме українське пиво, його можна придбати в Сільпо, в інших магазинах, в інтернет-магазинах. Тобто, головне бажання та гроші, і придбати це пиво не проблема. Що сьогодні у нас на огляді? Тропікана Пунш, це подвійна неіпа, хейзі, мутнячок. Далі у нас Poison Lips, це Берлінер Вайс. Coco Milk – це у нас Milk Stout з кокосом. І Lieblingetrunk, якщо я правильно прочитав, це найулюбленіший напій, це у нас Weizen. А ось в цій баночці був щедрик. Це така ананасова бомба. Різдвяне, новорічне пиво, дуже смачне. Огляд на нього є в великому відосі про український різдвяний крафт. Посилання ви знайдете в описі. Пишіть в коментах, що п'єте під цей відос, і ми починаємо. А починаємо ми з цієї жовтенької баночки. Poison Lips, отруйні губи, як романтично. Баночка виглядає бомбезно. Треба сказати, що всі банки Underwood виглядають як художній витвір. Тут і дизайнери, і маркетологи, і поліграфісти всі постарались. Одне вибіркове об'ємне лакування, чого варте, воно і виглядає бомбезно, і оригінально на дотик. Ідеальний варіант для колекціонера бірофіла. Напишіть в коментах, хто що колекціонує, теж буде цікаво. До речі, на кожній баночці оригінально зазначений смаковий профіль кожного пива. Бачите, тут збоку 4 таких слова. Hazy, Hoppy, Juicy, Tropical, Sour, Light, Coconut, Creamy. Дуже зручно. Кому що нагадує цей наскільний живопис? От, як на мене, це велетні з острова Пасхи. Можливо, я помиляюсь. Я завжди кажу про український крафт, що, по-перше, це красиво. Повертаємось до пива. Це Берлінер Вайс з додаванням маракуя. До речі, цей стиль мені до вподоби. Початкова щільність 8%, 2,7 алкоголю, 3 IBU. Цікаво, це взагалі відчути якось можна, чи це тільки розрахункове число. Не фільтроване, не освітлене, не пастеризоване, але у холодильнику його можна зберігати рік. Десь тут дата вказана. Моє до 4.03.24, ну, потрібно вже пити. Дрібним шрифтом вказано класичний склад, ячмінний солод, пшеничний солод, хміль, дріжджі, пюре маракуї, лактобактерії.
Якщо грубо на пальцях, то саме лактобактерії відповідають за те, щоб пиво було нормально кисле. Там якось називається цей процес, я вже не пам'ятаю. Берлінер Вайс – це взагалі кислий сорт. І кажуть, що Наполеон його назвав північним шампанським. Взагалі цей стиль мені подобається, і я вже розповідав, що Новий рік я зустрічав з берлінером від Варвара. Дуже часто Берлінер Вайс відкривається як шампанське з фонтаном. І тут є фруктове пюре маракуї, і все може бути. Обережно відкриваємо. Так, тиск ми збавили. Все норм. Пиво стабілізоване, ніякого фонтану, гашингу у нас немає. Сьогодні я тестую не тільки пиво, а ось такі новенькі келихи. Я спеціально придбав ці келихи для дегустації. Це такі пробні мензурки. Тут 0,3 літра, 300 мілілітрів. У мене вони без всяких логотипів. Нейтральні абсолютно. Форма в них така універсальна, пивна, правильна. Мені здається, що буде норм. Напишіть в коментах, як вам такі келихи. А поки я наливаю. До речі, можу наливати повний келих. Якось так. Виглядає достатньо прикольно. Колір такий блідо-жовтий, мутний. Пінна шапка достатньо потужна, але вона дуже швидко нас покидає. Тобто пиво таке дисципліноване, через верх не лізить. Чим воно пахне? Дуже свіжий такий фруктовий аромат. Мені подобається. Освіжаючий. Дивіться, що робиться з пінною шапкою. Буквально на очах вона тікає. Знімаємо пробу. Освіжаюче, питке, кисле. Тим, хто кисле не любить, це пиво не купуйте. Мені таке заходить норм. Воно не таке яскраве, як хотілося. Мабуть, головна тут кислинка, яка домінує, вона такий робить освіжаючий ефект. Можна сказати, що воно як холодна маракуя. Таке кисленьке, не солодке, не приторне. Воно легеньке, освіжаючий, але це все-таки не тропічний коктейль. Це таке пиво з тропічним смаком. І Андервуд вказує, що воно найкраще смакує з м'ясом та фритюрними стравами. Рейтинг у Тапку у нього 3,75, ціна на сайті 71 гривню. Далі у нас німецький вайцен. Мені здається, якщо хтось з тих, хто не вивчає поглиблену німецьку, з першого разу прочитає назву цього пива, має отримувати на нього суттєву знижку. Ліблінг-гетранк. Якщо я правильно прочитав, улюблений напій. Я люблю пшеничку. Тобто це Ліблінг-гетранк саме для мене, я сподіваюся. Це колаба з магазином Goodwine. Саме з цього магазину вперше я спробував пиво від Underwood. Посилання на те відео в описі під цим відео. Обов'язково подивіться. Я так розумію, що на етикетці у нас зображені відвідувачі Октоберфесту, десь так під закриття, близько там 11-ї години. Хоча ні, на Октоберфесті у нас пшеничку не подають, здається. 12% початкова щільність, 4% алкоголю, 18 IBU. Склад класичний. Наливаємо. Келихи трішки пітніють, тому що вони з холодильника. Ой, це ж вайцен, там же якось потрібно його наливати, не так. Як налив, так налив. Що ми бачимо? Ми бачимо характерний для вайцена жовтовато-мутноватий колір, достатньо таку потужну пінну шапку. За зовнішнім виглядом це класичний вайцен. Вони пишуть, що вони так і варили класичний вайцен, і кажуть, що він у них вийшов. Зараз спробуємо, вийшло чи ні. Ну, по-перше, що у нас по аромату? Так, яскравий, смачний банан. По аромату все норм, це вайцен. Знімаємо пробу. Дуже питкий,
літній Вайцен. Кислинка тільки зараз мене догнала на посмаку, легенька, дуже легенька, ледь помітна. Гірчинки взагалі не відчуваються. Пиво навіть здається з якоюсь такою легенькою солодкавістю. Дуже питке, дуже легке, дуже літнє. Мені здається, це трішки неправильний формат. Баночка 0,3, її можна випити одним ковтком. Як на мене, таке пиво можна пити літрами. Воно дуже смачне, дуже класне. Можливо, в форматі крафту це не зовсім правильно, тому що крафт – це щось таке вишукане. А пшеничка, вона нормальна німецька пшеничка, яку потрібно пити дуже-дуже багато. А якщо ми будемо дуже-дуже багато пити цього пива, то нам на закуску не вистачить, тому що воно не дешеве. Це пиво на сайті Underwood коштує 67 гривень, а рейтинг у Тапку в нього 3,8. Непогано. Пишуть, що найкраще воно смакує з традиційними німецькими стравами. Сосисками, брецелем, тушеною капустою. У мене є майже мюнхенські сосиски. Я вам не показую, тому що в кадрі їсти дуже важко. Дуже добре воно зайшло з цією ковбаскою, дуже смачно, все дуже круто. Мені подобається, але я не скажу, що це ідеальне пиво. Мені все-таки хотілося б від нього більше якоїсь такої яскравості. Трішечки більше кислинки, капулечку гірчинки і все буде ок. Кокомілк. Кокосовий молочний стаут. Я не дуже полюбляю баунті, стружку та інші кокосові аромки. Але спробую бути об'єктивним. Тут 16 початкова щільність, 4,4 алкоголю. 27 IBU. Склад класичний, вони не заморачуються з перерахуванням у нас солодів та хмелів. Тут, звісно, є лактоза та кокос. Про кокос теж не написано, в якому він вигляді. Будемо вважати, що кокос тут натуральний. Згодні? Наливаємо. Я скучив за таким кольором. І відразу ще один келих я налью, тому що в мене дружина теж хоче спробувати кокосовий стаут. Так. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що такий нормальний, як для стаута, колір нормальний, як для стаута, пінна шапка, така кремова, достатньо потужна. Найвищий бал за зовнішній вигляд. Ну, пахне воно кокосами. Кавою та кокосами. Якось так. Знімаємо пробу. І дружині відразу занесу. Келих застався там. Що я вам скажу? Що дуже цікавий смак. Дякую Underwood, що вони не переборщили з кокосом. Він є, він пахне. Навіть в ароматі його більше цього кокоса, ніж у смаку. Але сам смак достатньо збалансований. Навіть мені більше заважає не кокос, а трішки солодкість. Ну, це таке. Народ наш любить солодке пиво, тим більше це все-таки milk stout. Він має бути трішки солодковатий. В цілому, дуже непоганий, дуже питкий стаут. Він має такі кавові нотки. І я ще раз повторюсь, що для мене важливо, що кокос не випирає, не домінує. І це мені подобається. Вони, правда, пишуть, що кокос все-таки має домінувати, але ні. Тут всього нормально. Є трішки гірчинки такої паленої, так? Є трішки солодкості, є трішки того вашого баунті. В цілому це нормальний збалансований Milk Stout. Я б не сказав, що я став фанатом Milk Stout з кокосом, але він нормальний. Я ж вам казав, я буду об'єктивним. Тобто, моя об'єктивна думка, що це дуже непоганий варіант молочного стаута з кокосом. Особливо для тих, хто поважає кокос і любить таке солоденьке. До речі, у цього мілкстаута майже 1500 чекінів. Тобто вариться він, я так розумію, давно. Його люблять, знають, поважають. Рейтинг у нього 3,92. Ціна на сайті 75 гривень. Келиха Underwood у мене поки що немає. Але
час від часу з'являються ось такі келихи Грінберген. Приємно, що мене в магазині вже впізнають. У них вже навіть з'явилась попирка для упаковки цих келихів, що я купую. Правда, келихи Грінберген такі версії майже вже закінчились, а новий келих мені щось не дуже подобається. Він зараз продається в магазинах в складі набору, якщо що. Отже, це призовий келих, що ми розіграємо в цьому відосі. Щоб його отримати, потрібно бути підписаним на канал, написати осмислений комент словами, а не тільки смайлами, та поставити лайк цьому відео. Всі подробиці в описі під відео. Такі призи та розіграші можливі завдяки вашій підтримці, і не тільки фінансові. Звісно, донат на банку мотивує непогано, але ваші перегляди, лайки, коменти теж дуже важливі. Тропікана пунш. Цей тропічний пунш я залишив на десерт. Це подвійна хейзі іпа. Має бути муднячок з тропічним смаком та потужною хмільовою підтримкою. Хмелі тут Паларіс, Сімко, Амаріла, Цитра в класичному виконанні та ще два Кріо заморожені – Цитра та Сімко. 17% початкова щільність, 7,5 алкоголю, 60 IBU. Цифрові параметри прям вражаючі. Наливаємо Хейзі Іпу. Дуже така вона світленька, бліденька. Де тут хейзі, скажіть мені, будь ласка. Щось з хейзі не зовсім задалося. Така собі слабенький такий мутнячок, як на мене. Пінна шапка гарна, зовнішній вигляд. Ну, як вам, важко сказати. Мені він взагалі подобається, але мені здається, що якщо хейзі, то має бути мутнячок. Ну, якийсь достатньо прозорий мутнячок. Так, воно... не кристально чисте, не ідеально, але щось я думав, що мутнячок буде такий. Зовсім мутнячок. Ну, пахне воно дуже приємно. Всім хмелями тими, що я назвав, воно пахне. Тропічні тропіків я не відчув. А от хвойно-цитрусовий аромат відчувається дуже інтенсивно. Все з ним ок. Тобто ароматна не іпа. Знімаємо пробу. Ви знаєте, після цього всього кокосу 60 IBU не відчувається. Так, воно має таку добру хмельову підтримку, тобто гірчинка відчувається, але воно достатньо петке і смачне, і воно схоже на неїпу, тобто є такі якісь фруктово-тропічні смаки, є гірчинка, посмак з гірчинкою, але достатньо легенький, як для 60 IBU і 7,5%. Як вони пишуть, що воно має мати зігріваючий ефект, щоб нагадати нам спекотне літо. Так, а ну, ще ковток нагадати літо. Зараз з другим ковтком гірчинка більш потужна. Але алкоголь дуже добре схований, воно питке. Мені здається, якщо цю баночку так от швиденько випити, можна і трішки захмеліти. Хоча захмеліти – це не зовсім правильне слово. Тобто алкоголь схований, але ми знаємо, що тут вказано 7,5%, і це потрібно за цим слідкувати. Якось так. Пиво смачне, пиво яскраве, дуже непогана New England IPA, і вона мені подобається. Кажуть, що непогано смакує з гострими стравами. Зараз спробуємо. З гострими, смачними м'ясними колбасками дуже непогано смакує. Зазвичай, мені здається, неправильно пити крафтове пиво зі снеками. Мені здається, що все-таки крафт – це самостійний, самодостатній продукт. Але так теж смачно. Рейтинг у тапку 3,81, ціна на сайті 87 гривень. Потрібно робити якісь висновки, а я, якщо чесно, навіть не знаю, що вам таке сказати. Тому що тут немає якихось аутсайдерів, немає якогось брака, немає нічого такого зіпсованого. Все пиво якісне, смачне, має свої різні смаки. Мабуть, я спробую визначити якогось фаворита. У мене буде два фаворита, я собі вирішив. У мене буде фаворит ось ці Берлінер Вайс
Дуже прикольний, освіжаючий, хоча легенький. І, мабуть, все-таки оцей тропічний пунш, він теж непоганий, теж оригінальний. І це все-таки подвійна, не іпа, 7% алкоголю, 7,5%, все ок. Мій улюблений вайцин та стаут, хоча він з кокосом, теж непогані. Але сказати, що прям вони мене так вразили, то ні. Є нюанси. Ну, кокос. Я просто не люблю кокос. А вайцин, він не ідеальний. Хочеться ідеального вайцина. Якщо ви вже пробували таке пиво, напишіть в коментах, як воно вам. Дуже цікаво. Хочу подякувати броварні Underwood, що пішли на зустріч та крім різдвяного бомбезного щедрика, прислали мені ще пива на цілий окремий неплановий випуск. Щиро вам дякую і за це пиво, і за те, що ви взагалі робите. А на сьогодні все. Сподіваюсь, це все вам сподобалось. Чекаю від вас фідбек в коментах. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. За вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.